Тим часом низка європейських країн тимчасово припиняє щеплення вакциною AstraZeneca. Це індійський Covishield, це генерик, як ви знаєте, британської AstraZeneca. Все через повідомлення про утворення у вакцинованих людей тромбів. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає не панікувати і наголошує, що немає жодних доказів, що це побічка від щеплення. То що це? Обережність чи істерія? Всю інформацію зібрала Тетяна Логунова. Обережність і нічого більше. Щодня список країн ЄС, які тимчасово припиняють імунізацію сироваткою AstraZeneca, стає дедалі довшим. Наразі про паузу оголосили Німеччина, Франція, Іспанія, Італія, Португалія, Норвегія, Данія, Швеція, Ірландія, Нідерланди, Люксембург, Болгарія, Словенія, Латвія та Кіпр. Представники цих країн наголошують, жодних даних про небезпечність вакцини немає. Припинення щеплень – це радше бажання перестрахуватися. Із міркувань обережності ми ухвалили рішення тимчасово зупинити вакцинацію AstraZeneca. Сподіваємося, невдовзі Європейська агенція з лікарських засобів дасть зелене світло, і ми відновимо щеплення. Згідно з рекомендаціями Інституту імені Пауля Ерліха, уряд Німеччини тимчасово зупиняє вакцинацію препаратом AstraZeneca. Причиною повідомлення про випадки тромбозу церебральних вен, що були зафіксовані невдовзі після щеплення. Раніше про утворення тромбів у вакцинованих AstraZeneca повідомляли Данія та Італія. Йдеться про 30 випадків тромбоемболічних ситуацій на 5 мільйонів жителів країн ЄС, яким зробили ін'єкції. Показник не вищий, ніж серед населення загалом. І немає жодних даних, що утворення тромбів спричинила саме протиковідна сироватка. Тож Всесвітня організація охорони здоров'я закликає не панікувати і продовжувати імунізацію. Ми повинні перевірити всі дані, і наразі це вже роблять експерти. Доки не буде встановлено зв'язку між вакциною і цими реакціями, ми просимо всіх не піддаватися паніці і рекомендуємо державам продовжувати вакцинацію. Проти тимчасового припинення щеплень і лікарі. Вони вважають, що поквапливі кроки політиків можуть підірвати довіру населення до процесу імунізації. Дискусія вже почалася, і незважаючи на те, чим вона закінчиться, довіру вже підірвано. Ми повинні будемо пояснювати людям, що AstraZeneca – суперпрепарат, навіть якщо в деяких випадках будуть якісь побічні прояви. Я б діяв прагматично, не вакцинував би сироваткою тільки ту групу людей, для яких вона теоретично може бути небезпечною, але дозволив би робити ін'єкції всім іншим, щоб ми могли захиститися від цього смертельного вірусу. А от Литва, Польща, Чехія, Австрія та Бельгія від AstraZeneca вирішили не відмовлятися. Там продовжують імунізацію населення цим препаратом. Наше рішення базується на наукових даних, і ми хочемо у цьому питанні керуватися наукою, не зважаючи на той медійний і політичний галас, який зчинився в Європі. Ба більше, бельгійців попередили, вони не зможуть вільно вибирати вакцину. І якщо з якихось причин відмовляться від щеплення AstraZeneca, більше не отримують запрошення на ін'єкцію. Із спеціальною заявою сьогодні виступила і Європейська агенція з лікарських засобів. Експерти організації заявили, немає жодних ознак того, що утворення тромбів спричинила вакцина. Але пообіцяли ретельно вивчити усю наявну інформацію. Висновки і рекомендації щодо подальшого використання AstraZeneca фахівці оголосять у четвер. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».